Хто що бачить? Галина Малик. Ось іде дідуган із пухнастим хвостом. Кіт смугастий рікою пливе під мостом. Пароплав з капітаном з дупла вигляда. Дятел в шапці червоній кричить: «Куд-куда?» Наша курка ряба з'їла сіна стіжок. Однорога корова трусить білий сніжок. Чорна хмара примара вичищає димар. Сажотрус на даху вчить новенький буквар. Першокласник Іван всі ці бачить дива. Той, хто носить зі школи з правопису 2.